І окрема штурмова бригада поліції «Лють» пройшла бойове злагодження та готується до наступу у складі Сил оборони. Про це заявив тимчасовий виконувач обов'язків керівника Національної поліції Іван Вигівський. За його словами, бригада майже на третину складається зі службовців поліції. Решта – це мотивована молодь, яка пройшла суворий відбір. Бригада створена на базі діючих добробатів «Сафарі», «Цунамі» та «Луганськ-1», які, починаючи з 2014 року, брали участь у відсічі збройній агресії Росії.